На сайті ЦВК з'явилися перші дані про явку виборців на Чернігівщині станом на 11 годину. У 2005 окрузі з центром у Чернігові проголосувало 18,54% виборців. У 206 окрузі місто Чернігів, Рібкінський та Чернігівський райони – 28,8%. У 207 окрузі – 22,38%. У 208 окрузі, що включає Бахмутський, Борзнянський, Куликівський, Менський та Лалаївський райони, частину Учнянського району – 20,71%. 209 округ – місто Ніжин, Варвинський, Ніжинський, Носівський, Срібнянський райони, частина Ічнянського району проголосували 19,48% виборців. 210 округ – місто Прилуки, Бобровицький, Козелецький, Прилуцький райони проголосували 15,77% виборців. Загалом явка виборців у Чернігівській області станом на 11 годину становить 20,11%.